Я є засновницею організації, громадської організації, яка займається просвітницькими проектами щодо питань аутизму «Щасливий сьогодні». І я розповім вам про книжку, яка є нашим спільним проектом з видавництвом «Основа». Маленький Петрик зустрічається з маленькою Матильдою. Єдина особливість у Петрика – аутизм, а Матильда – нормотипова. І Матильда переживає цілий спектр емоцій від того, що спочатку вона не розуміє, що відбувається, чому Петрик ненормальний, чому він з нею не грається і так далі. Вона звертається до мами, і вони з мамою взнають, що у Петрика є особливості, і знаходять, Матильда сама дуже креативно знаходить зовсім інший метод гри з ним. Тобто абсолютно інший підхід, не так, як вона звикла. І в них виходить, вони граються, вони комунікують, Петрик з нею взаємодіє. А чому ця книжка є важливою? Тому що сьогодні в українському суспільстві панує дуже викривлене сприйняття інклюзії. Інклюзія за законом в нас вже впроваджена, але вона неможлива, поки суспільство до неї не готове, поки суспільство не має інклюзивного світосприйняття. А інклюзивне світосприйняття, ми про нього можемо говорити тільки тоді, коли українці перестануть намагатися зробити людей, інших людей, які відрізняються, зручними для себе, і тільки після цього з ними спілкуватися. А тоді, коли вони перестануть ставитись до цих людей зі співчуттям або взагалі ігнорувати. Хтось є блондином, а хтось махає руками. І це так воно є. Але всі ми люди і всі ми є різними. Дуже важливо розуміти, особливо для журналістів, які дають цю інформацію в маси, що аутизм у сучасному світі перестав бути хворобою. Це розлад, це особливість, це особливий вид функціонування мозку та нервової системи людини. Ця особливість впливає на сприйняття навколишнього світу, на поведінку та на взаємодію з іншими людьми. У кожної людини, у кожного з нас з вами є аутичні риси. Але тільки у разі, коли ці аутичні риси критично впливають на поведінку людини, ми говоримо про розлад. В іншому разі, коли в нас ці є риси, але вони не є критичними, ми всі з вами є нормотиповими. Визначальними для діагностування рас є одночасні порушення у трьох сферах. Це поведінкові аномалії, стереотипність інтересів, складність у комунікації і відсутність або знижений рівень соціальної взаємодії. Тобто ці складні слова означають, що дитина або людина, яка веде себе незвичним для нас чином, це можуть бути якісь вирази обличчя, якісь рухи і так далі. Людина, яка складно комунікує, їй важко знайти спільну мову з іншими людьми, і людина, яка не шукає цих, мені здається, мікрофон, не шукає цих взаємодій або дуже складно їх переносить, це теж є критично. 1% від населення країни – це показник, який є зроблений загальносвітовим, і він створений для таких країн, як Україна. Тому що офіційною нашою статистикою є показник у 7 тисяч осіб. 7 тисяч осіб з розладом аутичного спектра живе в Україні. Це дуже далеко від правди, тому що я думаю, що в декількох районах Києва тільки живе 7 тисяч осіб з розладом аутичного спектра. Нормальним є, що люди, які не відчувають співчуття, відчувають агресію. Ось ці всі історії про те, що дітей виганяють з дитячих садків, батьки проти таких дітей у школах і так далі, вони є природніми. Тому що люди, це наша природа, агресивно реагують на все те, що для них є невідомим. В незалежності від того, це дитина з аутизмом, дитина з ДЦП, дитина з синдромом Дауна, діти сприймають це безпосередньо як дитину. Але з іншого боку, у дітей до певного віку відкритий емоційний канал, і вони сприймають емоційно світ через своїх батьків, через реакції емоційні своїх батьків. І з чим стикаються діти? З деяким когнітивним дисонансом, тому що мені подобається гратися на майданчику з цим хлопчиком, але я бачу, що моя мама збентежена, вона відчуває тривожність,
і відтягує мене від цієї дитини, і я не розумію чому. Тобто, насамперед, просвітницька діяльність, мені здається, і про це і саме ця історія, має бути проведена з дорослими, тому що для дітей все дуже просто. Мені подобається ця дитина чи не подобається? Повірте мені, а я ще, окрім того, що психологиня, я ще є мамою вже підлітка з розладом аутистичного спектру, кожна мати має мрію, щоб у її дитини з'явилися друзі. Кожна мати має надію розповісти, якщо цим цікавляться інші люди, про що мріє, чим цікавиться її дитина і як з нею спілкуватися, що вона любить. І тому не соромтеся. Нас в суспільстві вважається, що це грубі запитання, якщо дитина питає там, мама, а що з цим хлопчиком? Пішли і відвести його в сторону. Не соромтеся задавати питання. Причому ці питання можуть стосуватися безпосередньо. А що його цікавить? А як з ним можна подружитися? А чим він любить бавитися? І так далі. Сьогодні я запитала, коли йшла сюди на презентацію, я запитала у своєї дочки, яка нормотипова. Я сказала їй, що я йду на презентацію, і спитала її, скажи мені, от як на твою думку, що найважливіше для того, щоб подружитися з дитиною, у якої аутизм? Вона так замислилася на хвилинку і сказала, мені здається, треба її зрозуміти і зрозуміти, що їй цікаво. У дітей є природня допитливість. І дайте цій допитливості, йдіть за нею, дайте їй взяти верх на... Тобто, якщо цікаво, за цією зацікавленістю можна вибудувати потім комунікацію з будь-якою дитиною через спільні інтереси.